ліками в руках та гордістю у серці. На залізничному вокзалі з потяга батьки зустрічають своїх дітей, переможців всеукраїнського фестивалю сучасного танцю, який проходив у Києві. Для дитини означає якийсь стимул до чогось вищого, до чогось кращого. Ну, а нам радість, велика гордість за наших дітей, за цю команду, завдяки тренерам, хорошим, сильним. Це рівень вже професійний, це вищий рівень, ніж просто танці. Танцюристи кажуть, готувалися до змагання сумлінно, не пропускаючи жодної репетиції, тож результат очікували саме такий. Дуже було класно, как бы ми зайняли там брейкданс третє місце, ми третє місце зайняли. Ну, серйозний був конкурс. Було складно, звісно, тому що були дуже сильні суперники. Ми були дуже раді такому красивому виступу. Нас тренера похвалили, не було зауважень. Ну, для нас це дуже багато значить. Нам дуже сподобалось, вони нас зустрічали з подарунками. Керівник танцювальної студії, який тренував дітей і протягом усього фестивалю був поряд із ними, каже, суперники їм дісталися сильні колективи, тож вибороти призові місця було непросто. Це було соревнування «At You Dance», которые организаторы сделали фестиваль на 3 дня, 3-дневный. С 10 утра до 10 вечера проходил каждый день. А вот участников очень много было. Каждый соревновался в разных категориях. Это были contemporary dance, джаз, модерн, хип-хоп. Все отдельно в разные дни. И брейкинг. В общем, я результатами деток очень доволен. Учасники колективу кажуть, бронза, яку вдалося здобути на фестивалі у Києві, неабияк надихнула та надала впевненості у своїх силах. Тож у майбутньому обіцяють повертатися додому тільки із золотом.